У чому полягає секрет геніальності Леонардо да Вінчі та де з'явився парк розваг для справжніх фанатів Всесвіту «Зоряних війн»? Дивіться в нашому огляді. Секрет геніальності Леонардо да Вінчі розкрив професор Королівського коледжу в Лондоні Марко Катані. Така творча уява та винахідливість митця пояснюється синдромом дефіциту уваги і гіперактивності. Водночас, саме через цей психічний розлад чимало проєктів Леонардо не зміг довести до кінця, бо постійно переходив від одного заняття до іншого. Навіть портрет Джоконди, на думку фахівців, не завершений. Тим не менш, Катані запевняє, ця деталь життєпису да Вінчі доводить, що гіперактивність не перепона на шляху до успіху. Закон, який забороняє аборти з 6-го тижня вагітності, після Сенату схвалила Палата представників парламенту штату Луїзіана. Про свій намір підписати цей закон заявив і губернатор штату. Вважає, що на 6-му тижні вже не можна почути серцебиття плода. Та противники заборони зазначають, на такому строку жінки можуть навіть не знати, що вагітні. Раніше аналогічні заборони схвалили ще у низці штатів. Всесвітня організація охорони здоров'я вилучила трансгендерність з переліку психічних розладів. У новій версії міжнародної класифікації захворювань подібні питання будуть внесені до розділу «Сексуальне здоров'я». Раніше трансгендерність була частиною розділу про поведінкові розлади. Правозахисники таке рішення активно підтримують і розцінюють як позитивний сигнал для трансгендерних людей у всьому світі. Найменшу у світі дитину виписали з лікарні у Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Вона народилася на 23-му тижні із вагою 245 грамів. Батьки назвали доньку Сейбі та чекали найгіршого. Медики були впевнені, що дівчинка не виживе, однак після 5 місяців перебування в лікарні щасливу маму з малечою відпустили додому. Тепер Сейбі важить 2,5 кілограми. За офіційними даними, це найкрихітніше немовля, якому вдалося вижити. Попередній рекорд належав німецькій дитині за важкі 252 грами. Дитяче свято у зоопарку Таїланду. У звіринці південної провінції Сонгхла показали 4 новонароджених сурикатів. Їм лише 3 тижні – це другий виводок у пари савців. Дитинчата одразу опинилися у центрі уваги туристів. Потомство збільшило місцеву родину сурикатів до 11 особин. У дикій природі вони розширяються до 30. Зоряні війни у Діснейленді. У Каліфорнії розпочав роботу тематичний парк розваг, присвячений культовій сазі. Розважальний край галактики розмістився в місті Ангайм. Ще один компанія Дісней зводить в Орландо, штат Каліфорнія. На проект загалом витратили близько $1 мільярда. Підкривали майданчик помпезно. Під епічний саундтрек на сцену вийшов сам Ган Соло, точніше актор Гаррісон Форд, що зіграв одну з головних ролей у кіноциклі, а також режисер Джордж Лукас.